Запоріжці готуються до щорічного велодня. Що, де, коли буде відбуватись, поцікавились наші журналісти. З якими проблемами щодня стикаються любителі велосипедів у Запоріжжі і як намагаються їх подолати? А також про те, чому варто пересісти на велосипед, у студії акцентів розмовлятимемо із Олександром Раликом, співорганізатором велодня, та Ігорем Суком, головою Запорізького велоклубу. Я рада вітати глядачів акцентів, які приєдналися до нашої компанії щойно. Запоріжці готуються до грандіозного велозаїзду. За словами любителів двоколісного транспорту, кількість велосипедистів невпинно збільшується, причому дехто готовий вкладати у своє захоплення солідні кошти. Ціна деяких моделей велосипедів перевищує 100 тисяч гривень, не зрівняти з тим, що було майже 200 років тому, коли баварський лісничий витисав дерев'яного коня на колесах. У наступні кілька десятиліть у винаходу з'явились обертові педалі та шини. Оцінити сучасні здобутки можна буде на прийдешному велодні. Наталя Гордебакіна дізналась маршрут, за яким рухатимуться учасники велофесту. За кермом велосипеда житель Запоріжжя Максим їздить понад 15 років. Каже, для нього регулярні покатушки – це і додаткове фізичне навантаження, і відпочинок. Я на перше місце ставлю тренування в залі, а велосипед – це так, у вихідні дні, від роботи, від тренування в залі. Так, розвіятися, розслабитися, подихати свіжим повітрям на хортиці. Велосипед – це те, що дає здоровий образ життя, можна добре потренувати ноги, скинути лишній вес, ну і просто жити в своє удовольствие, проводити час з друзями, весело, добре кататися, ну, відпочивати. Участь у велодні Максим братиме вперше. Впевнений, вражень від веловихідних отримає чимало. Просто захотелось как-то разнообразить свой выходной день. Не знаю, посмотрим, как это все пройдет мероприятие. Думаю, будет круто и весело. Від площі Запорізької до Дубового гаю вже цього тижня всі адепти велоруху зможуть подолати цей маршрут під час вже традиційного для нашого міста заходу – велодня. До фестивалю велосипедистів готується і місцевий активіст Денис. У нього своє завдання – слідкуватиме за порядком. Моя роль буде заключатися в тому, щоб їхати в основній масі колони, слідити за тими учасниками движения, які будуть їхати в параді. Якщо хтось зламався, буду сообщати ремонтній службі. Коли в повсякденній житті велосипедисти переміщаються по місту, їх не видно. Видиш, один-два чоловіка проїжджають, ну, може, три чоловіка. А коли збирається 5-6-7 тисяч одновременно, город розуміє, що є велодвіження в Запорожжі, і нам потрібні велодорожки для безпечного передвіження і розвитку інфраструктури в Запорожжі. Організатори зазначають, для них на першому місці безпека учасників фестивалю, зокрема тих, для кого цей заїзд дебютний, а ще велородин. У нас буде також окрема колона з дітьми та дорослими, з дітьми, яка буде рухатися попереду, спеціально для того, щоб усім було комфортно рухатися і безпечно. Тобто ми будемо орієнтуватися на початківців, на учасників молодших, саме для того, щоб всім було комфортно, зручно та безпечно. Головне на велодні, безперечно, окрім велосипеда та себе самого, це гарний настрій, оскільки Велодень – це свято для велосипедистів. Окрім того, що велоднем, ми намагаємося показати усім мешканцям Запоріжжя і області, що в Запоріжжі дійсно багато велосипедистів, що це класні позитивні люди, які хочуть комфортно переміщатися містом саме велосипедом як транспортом. Нагадаємо, велосипедисти стартують 26 травня о 10 ранку. На фініші не лише відпочиватимуть, а й зроблять групове фото та зможуть поспілкуватися з однодумцями. Наталія Гордобакіна, Микита Дейнега, телеканал Z. Повертаємось у студію акцентів, і я рада представити моїх гостей. Це Олександр Ралик, співорганізатор велодня, та Ігор Сук, голова Запорізького велоклубу. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Глядачі можуть долучатись до нашої компанії та ставити свої запитання гостям за телефоном, який зараз з'явився на екрані. Також пишіть нам у Фейсбуці на офіційній сторінці телеканалу Z. Отже, розкажіть, чому свого часу виникла така ідея проводити велодень? Вкотре він вже проводиться у Запоріжжі? Велодень проводиться в Запоріжжі ще з 2007 року, коли на нього збиралось всього 400 чоловік. І на даний момент він вже розрісся до максимальних цифр 7-8 тисяч. У цьому році скільки очікуєте? У цьому році... Збільшення? Знову збільшення кількості учасників? Ну, тут таке питання, погода може трошки підкачати, тому, можливо, збільшення і не буде. Але сподіваємось, що ніхто не злякається і приїде, прийме участь.
А яка погода буде несприятливою? Це дощ? Ну, зазвичай дощ так трохи розлякує людей. Угу. Я знаю, що подібний захід проводиться ще у Харкові, так, в Україні? Десь ще, можливо? Велодень проводиться майже по всій Україні, майже у всіх великих містах. Навіть у не сильно великих, наприклад, в Енергодарі буде. Ну, ще вони не визначились з датою, коли вони будуть проводити, але в Енергодарі, наприклад, в Мелітополі, я знаю. Ну, у дуже багатьох містах нас проводиться велодень. І це як таке свято, фестиваль і нагадування оточуючим, що велосипед – це не тільки засіб для того, щоб розважитись, для того, щоб, ну, як засіб активного відпочинку, але й це і засіб транспорту, тобто, ну, повсякденного транспорту. Ну, якби в місті, у великому, ми не так це відчуваємо, але у менших містах велосипед має більші такі можливості для реалізації, і їх використовують повністю, ну, в плані транспорту саме. Угу. Ви якось координуєтесь з цими організаторами в інших містах? Чи от ви окремо кожен сам собі проводите такі заходи? Ми знайомі з ними, але кожен проводить окремо. Просто, ну, якби так склалося, що, ну, історично так склалося, що зазвичай Велодень проводиться наприкінці травня або на початку червня. Угу. Сусідні міста зазвичай координуються так, щоб можна було з'їздити в гості один до одного, щоб не накладались хоча б у сусідніх містах. Але починалась акція як всеукраїнська в один день. Але поступово так вийшло, що в різних містах різні дати. А чи не було ідеї зробити якийсь такий всеукраїнський захід масштабний, щоб от одні велосипедисти до інших приїжджали і так от Україною їхали? Чи це дуже такий занадто масштабний захід? Ну, досить важко з велосипедом пересуватися. Ну, в плані це дороговато виходить трошки. Але у будь-якому випадку, наприклад, наші велосипедисти їздять до Дніпра, там приймають участь у їхньому велодні, а потім з Дніпра приїжджають до нас. Тобто, ну, електричкою це не дуже накладно виходить. Ну, і таким чином ми обмінюємося нашими велосипедистами, можна так сказати. У цьому році ви очікуєте когось з інших міст, от у Запоріжжі, на велодні? Звичайно, на Запорізький велодень приїжджають представники з всієї області майже, в кого також є велорух якийсь, який може себе скоординувати і разом приїхати. Тому ми всіх чекаємо до нас у гості. Цей маршрут, от, який ми чули у сюжеті, його обов'язково повністю долати? Чи можна там, скільки проїхав, скільки зміг і зупинився? Які умови взагалі? Ну, ніхто нікого не змушує, якби, їхати, тому якщо не розрахував сили якийсь велосипедист, він може зійти з дистанції і, ну, наприклад, доїхати в більш спокійному темпі, але у будь-якому випадку колона буде рухатись досить нешвидко. Тобто це 12-15 кілометрів на годину зазвичай так десь є. Для тих, хто нічого не чув і, можливо, перший раз буде приймати участь, хочу сказати, що це не велогонка, це не змагання. І не треба налаштовувати, що це хтось буде кудись гнатись. Обгоняти когось не треба, так? Це більше як парад, проїхати гарно, неспішно, ніхто не змучиться. Маршрут підібраний так, щоб проїхати його, змогли всі. Приїжджають навіть маленькі діти з батьками на маленьких велосипедах і долають його без перешкод. Є якісь умови, можливо, узагальнити? Умови участі у велодні? Чи просто всі мати велосипед та мати бажання. Ага. В принципі, це все. Я хотів додати, що з приводу темпу, один мій знайомий сказав так, каже, ну, я, звісно, поїду на велодень, бо це дуже круто, коли ти в такій компанії серед інших велосипедистів, але, каже, це день, коли я палю тормоза. Він їздить на шосейному велосипеді, він зазвичай їздить дуже швидко, тобто, ну, десь до 40 км на годину. І, ну, якби на такому велопараді, він каже, ну, що трошки так незвично пригальмовує, так? З такою швидкістю так їхати. Що рекомендовано брати з собою для тих людей, які вперше чують цю інформацію про велодень і хочуть взяти участь от вперше? Я думаю, у будь-якому випадку треба взяти велосипед. Ну, це зрозуміло. Гарний настрій. І мінімальний ремкомплект для того, щоб можна було швидко замінити покришку або накласти латку. І, в принципі, це все, мабуть, так? Так. А чи будуть чергувати якісь служби, наприклад, медики або поліція? Хтось буде допомагати от на маршруті? Наскільки я знаю, наразі медики вже підтвердили, що буде одна машина. Поліція буде супроводжувати повністю колону від старту до фінішу. Тобто, ну, вулиці будуть перекриватися для проходження колони. Так що, якщо
не дай Бог, будуть якісь моменти в плані травм або ще чогось, медики будуть, вони зможуть допомогти. Угу. От ви кажете, що з 2007 року проводиться цей велодень у Запоріжжі. За цей час були якісь надзвичайні випадки, от коли потрібна була допомога медиків або поліції? Зазвичай були невеликі падіння, тобто ну, хтось десь роздер коліно або ще щось. Я не пам'ятаю, що було щось. Ну, серйозних таких завалів, як от показують по телевізору на перегонах, у нас не було, на щастя, ні разу за всі ці роки. Як казав Олександр, невеликі падіння, поодинокі, хтось не витримав дистанцію або швидкість, перегальмував і впав. Але медики, як завжди, поруч. От у вас на сторінці, на вашій офіційні до велодня, там є навіть ссылка на Ютуб, посилання про те, як уберегти себе від падінь, так, здається, щось така інформація. Це дійсно актуально для тих, хто буде брати участь у велодні? Ну, часто трапляються такі падіння, які приводять, можливо, до травм? Буває, як правило, десь одне падіння відбувається, десь хтось там поцарапав коліно або щось таке. Більш серйозного я не пам'ятаю, що колись відбувалося. За вашим досвідом, ви вже не вперше проводите цей велодень. Що найскладніше в організації? Найскладніше – це, мабуть, координувати велику кількість людей. Зібрати їх і вистроїти в правильному порядку, і потім слідкувати за тим порядком у колоні, щоб всі їхали. І кожен отримував задоволення, не заважаючи оточуючим. Олександр, у вас є що додати? Ну, в принципі, це дійсно така найскладніша задача. Ну, і ще це, певно, поінформувати всіх, що відбудеться таке свято, бо інколи, вже коли пройшов Велодень, по всіх засобах масової інформації пройшла інформація, там фоточки там, і все таке, а потім, а я не бачив, я не чув, що буде Велодень. Ну, і трошки так складновато з цим. Але більша частина велосипедистів, які хотіли поїхати, вони їдуть. Угу. От часто стикаєтесь з якоюсь негативною реакцією на проведення вашого заходу? От, приміром, коли проводили марафон, дуже багато було незадоволених, тому що перекривали рух, тому що нащо їм взагалі бігати оцим от людям, що їм не сидиться вдома. У вас ви стикаєтесь з такою реакцією на, власне, велопробіг? В принципі, так, є таке зі сторони водіїв. Пішоходи, як правило, весело вітають учасників велодню. А от водії деякі, ну, скажімо так, їм досить, певно, важко почекати 15 хвилин, поки пройде колона. Це, насправді, дуже такий короткий проміжок часу, тобто 15 хвилин вона проходить через кожне перехрестя, ну, приблизно. І деякі водії, скажімо, намагаються заїхати в колону і, скажімо, наражати на небезпеку учасників. Але у нас є команда координаторів, яка, як правило, ці ситуації, скажімо так, гасить і просить водіїв припаркуватися і почекати, поки пройде колона. Ну, я хотів додати те, що кожен, хто сидить на Фейсбуку, той стикається з такою реакцією, але, як сказав Олександр, в реальному житті це якісь поодинокі випадки. Але якщо дивитись на реакцію людей, то дуже багато незадоволених саме в соцмережах висловлюють свої думки. І це і щодо велодня, і щодо забігів по центральній частині міста. В принципі, будь-який захід, який відбувається в місті, визиває негативну реакцію якогось певного прошарку суспільства. Ну, я хотів би ще додати, що насправді, коли ти їдеш і бачиш людей, які стоять на перехресті, які чекають, поки проїде колона, ну, певно, 80 або 90% виходять з машин, дивляться, вітають велосипедистів, ну, тобто, нормальна реакція. Можливо, цих 10%, які незадоволені і агресивно дуже налаштовані, їх більше видно. Але більшість, вона досить нормально і з розумінням відноситься до цього. Самі багато з цих водіїв самі керують велосипедами, але деякі з них, можливо, не змогли в цей день на велосипеді приїхати. Але, в принципі, городяни відносяться позитивно і багатьом це подобається. От як вважаєте, чому така негативна реакція взагалі виникає? От я була у Європі, у Німеччині, і там от проводили дуже масштабний велозабіг. Там просто вони їхали десь, мабуть, півгодини, ці велосипедисти, і ніхто їм слова не казав, всі були задоволені, всі раділи. Чому у нас це просто ще не звикли до такого? Я вважаю, що треба, по-перше, перебудовувати мислення людей і звикати до того, що центр міста – це не транспортна артерія, це не транзитна зона, це частина міста, де проводяться заходи
масові. Спортивні, не спортивні, це не важливо. Але це центр міста, це зона дозвілля, де люди можуть відпочивати, гуляти, сходити на якісь концерти, або ну, ті ж самі змагання, той же велодень. І є багато місць, які дозволяють розподілити транспорт навколо, об'їхати. І тому треба звикати до цього. Чому в Європі люди краще до цього відносяться? Тому що в них це все формувалося ще з 60-х років, коли вони пройшли етап, що головою всього є автомобіль. Вони зрозуміли, набили свої шишки і почали від того всього відходити. І зараз вони мають те, що вони мають. А ми дивимося, як у них є. Нам начебто і хочеться, але коли робиш в себе, то поки що це не сприймається. Але сподіваємось, що поступово це все буде змінюватися, і люди почнуть розуміти і більше позитивно відноситись до заходів в центрі. Це питання звички. Так. Тобто наші люди просто ще не звикли. Я думаю, що декілька років ще ну, заходів подібних вони будуть проводитися. Я впевнений, і марафони, і напівмарафони, які проводяться зараз. Я думаю, поступово люди звикнуть до того, що дійсно центр міста – це зона, де люди відпочивають. Частина запоріжців повсякденні дістається до роботи чи навчання двоколісним транспортом. Кажуть, так виходить ощадливіше і для здоров'я користі більше. Дехто з прихильників велосипедів вважає, що їхні лави поповнилися б за умови сприятливої інфраструктури. Мріють про велодоріжки, повагу з боку автомобілістів та збільшення місць для паркування свого транспорту. В тонусі себе держиш, він більш екологічний, займає стільки ж часу, как и в маршрутке, только едешь, наслаждаешься, дышишь воздухом, улыбаешься, разминаешься перед работой. Ну, много преимуществ, в общем-то. Хорошо выглядишь, с хорошим настроением. На велодорожке вообще-то отсутствует. Там на песках у нас есть велодорожка 3 километра протяженностью. То есть никуда по ней не доедешь. И еще я вот вычитала, сама не была, на Тюленина что-то там сделали, ну, надо проверить. А так, конечно, приходится ездить по проезжей части, да, там ливневки объезжать, водители нервничают некоторые. Ну, то есть это некомфортно. Многие боятся, а так бы ездили. Повертаємося у студію акцентів. Нагадую, що ми обговорюємо прийдешній велодень у Запоріжжі. Отже, почули думку велотуристки. Чи ви з усім згодні? Чи все вона згадала з усіх тих проблем, які, з якими стикаються велосипедисти в нашому місті? В принципі, вона згадала одну проблему, яка є. У нас майже відсутня велоінфраструктура. І це дійсно проблема для міста, бо згідно з дослідженнями Запорізького національного університету, у нас потенційно є 150 тисяч велосипедистів, які готові час від часу використовувати велосипед як транспорт. На жаль, на даний момент багато з них не використовують велосипед, але це можна виправити, якщо побудувати велоінфраструктуру безпечно та комфортно для велосипедистів. І, в принципі, зараз і громадські активісти, і міська влада займаються цим питанням. Буквально 17-го числа пройшов тендер на визначення компанії, яка розробить для Запоріжжя концепцію розвитку велоінфраструктури. І у подальшому з цією концепцією ми зможемо робити якісь кроки. Тобто, ну, концепція – це буде як план дій для того, щоб Запоріжжя стало більш безпечним і комфортним для велосипедистів. Коли її будуть впроваджувати у життя? Чи є вже якісь строки? Чи це просто поки що на папері? На даний момент прийнята програма тільки на 2019 рік. Але я дуже надіюсь, що депутати в кінці цього року приймуть програму і на наступні роки. Тобто, дивлячись вже на концепцію, ми будемо розуміти, що нам потрібно робити і коли ми це зможемо зробити. Наразі, коли концепції немає, це трохи такі туманні перспективи в плані того, що ми не знаємо, де ми маємо робити велоінфраструктуру і в якому конкретному місці, як вона має виглядати. Тобто ми можемо, наприклад, зробити велосмугу, але, скажімо, наука скаже, що там потрібна не велосмуга, а велодоріжка. Таким чином ми будемо робити подвійну роботу. Ми спочатку намалюємо велосмуги, а потім будемо робити там велодоріжки. Ну, тобто це не дуже правильно. Концепція дасть нам розуміння, де ми яку саме велоінфраструктуру маємо впроваджувати. І вже з наступного року, я надіюсь, почнеться реальна робота по плану, по цій велоконцепції, для того, щоб
дійсно Запоріжжя повністю покрити велоінфраструктурою. Угу. Ну, на сьогодні вже є якісь поодинокі, так, велодоріжки, де можна рухатися, але вони, здається, дуже такі кострубаті. Є на Пісках, на жаль, так? Вона не відповідає дійсним нормам. Угу. Є на Тюленіна, вона відповідала дійсним нормам, але зараз не відповідає, бо норми змінилися. На Шкільній буде велодоріжка, буде одна повністю фізично відділена від проїжджої частини і одна велосмуга, ну, в зворотньому напрямку. І цього року, я надіюсь, з'явиться на набережній від Дубовки до Ашану. Угу. На Тюленіна ця велодоріжка, за яку ми довго сперечались, як вона має виглядати, і вказували на ті недоліки, які на ній були спочатку. Їх виправили, і за це дуже велика повага тим людям, які нам допомагали з влади. Але на даний момент така ситуація, що розмітка вся витерта, фізично велодорожки там більше немає. І її зараз поновили, тільки на днях. Я ще не був там. Тому це чудова новина. Ну, взагалі, влада дослухається, йде на зустріч у ваших от побажаннях? Тому що, мені здається, це дуже такий масштабний проєкт і на багато років може розтягнутися, щоб покрити велодоріжками усе місто, як воно має бути, так? Ну, насправді, десь з літа минулого року досить такий активний діалог почався з владою, з заступником мера, з профільним департаментом інфраструктури та містобудування. І, скажімо, ми знайшли якісь спільні точки, від яких ми відштовхуємося і в подальшому, скажімо, разом працюємо. На даний момент є діалог, є конструктивна робота. В принципі, ця велоконцепція – це результат, ну, сам тендер і подальша велоконцепція – це є результат цієї конструктивної роботи, цього конструктивного діалогу. І я надіюсь, що цей діалог буде продовжуватись, і вже наступного року ми побачимо більш такі масштабні плани щодо впровадження велоінфраструктури по місту. Велодень, він має сприяти якось виконувати мету, до якої ви все прагнете? Велодень – це, скажімо, такий символ для велосипедистів, що велосипедисти є, нас багато, і ми хочемо дійсно кожен день пересуватися велосипедом по місту. Одна з таких ідеологій велодню – це показати саме кількість велосипедистів, кількість людей, які потребують безпечної велоінфраструктури. Бо коли ми кожен день бачимо велосипедистів поодиноких, там один, два, три, коли на роботу їдемо, якось це не сприймається, що насправді велосипедистів дуже багато. А коли одна колона, декілька тисяч людей проїжджає центральним проспектом міста – одразу стає зрозуміло, наскільки багато насправді велосипедистів і наскільки людей багато потребують нормальних умов і безпечних для того, щоб пересуватися. Я хотів би додати, що Велодень – це такий двоякий захід, тому що з одного боку це велике свято для велосипедистів, а з другого боку це вже як символ боротьби за права велосипедистів на дорогах і за створення велоінфраструктури у місті. Тому що проводиться це вже давно, і коли, як каже Саша, збирається така велика кількість людей, і вона вся така різнорідна, ця кількість, і можна побачити велосипедистів абсолютно різних. І це показує, що не тільки те, що багато людей, але і те, що є різні напрямки, і все це представлено у місті. І всі ці люди потребують якихось змін в плані інфраструктури. До речі, представники влади долучаються до вашого велодня? Є інформація, що будуть представники... Власне, на велосипедах. Я не певний, що вони будуть на велосипедах, але є інформація, що будуть представники департаменту інфраструктури та благоустрою. Подивимось, чи приїдуть вони на велосипедах, чи без них. Якби наразі невідомо і буде видно вже на велодні. Зараз у нас просто модно в тренді на велосипедах їздити представникам влади. До речі, ви самі як часто пересуваєтесь містом на велосипедах? По власних справах, скажімо так. Мені трошки далекувато до роботи на велосипеді їхати. Ну, якби оптимальна відстань – це десь до 10 кілометрів, коли кожен день пересуваєшся. Мені там трошки більше, десь близько 15. Але у мене на роботі в офісі стоїть велосипед, і якщо мені потрібно по якихось справах поїхати по центру міста, я, ну, скажімо, у половині випадків використовую велосипед. Ну і плюс на вихідних намагаюся майже кожні вихідні виїжджати десь за місто для того, щоб
трошки розслабитись. Угу. Ігор, у вас як? Я признаюсь чесно, як транспорт велосипед не використовую зовсім і стараюсь мінімізувати поїздки на ньому у центр міста, тому що кожна поїздка – це нерівний двобій з транспортом. Мені це дуже незручно, я це не люблю, не люблю постійний стрес і негатив. Немає велоінфраструктури. Так, можна їхати, але це трошки така стресова ситуація, постійна. То маршрутки, то автомобілі тебе підрізають, ну, таке. Для мене велосипед – це більше як туристичне знаряддя та спортивне. Тобто я їжджу за город в рекреаційних цілях або для тренувань. Якісь аварійні ситуації, можливо, у вас траплялись у місті? Ну, в мене не траплялось, на щастя, угу. Але зі знайомими бувало. Ну, приклади є, так? Так. Ситуації були, але без наслідків. Побачити багато велосипедистів в одному місці можна на масштабних велогонках світу, як професійних, так і аматорських. Туди приїздять любителі гарних краєвидів, швидкості та фізичних навантажень. Для шукачів нових пригод і викликів існує чимало можливостей випробувати власні сили. І мова йде не лише про Тур де Франс, більше у нашому огляді. Класична одноденна велогонка щорічно проходить у Бельгії, у Фламандській області і має назву Тур Фландрії. Перший він відбувся у 1913 році. Тоді перемогу здобув бельгійський велогонщик Поль Деман. Тур Фландрії входить до складу 5 монументів велоспорту – найвідоміших та найпрестижніших класичних гонок у велосипедному календарі. Не менш престижною серед одноденок вважається гонка Париж-Рубе. Вона влаштовується з 1896 року на початку квітня. До 1967 року маршрут відповідав назві «Старт у Парижі, фініш в Рубе». З 1968 року гонка стартує в Комп'єні. Це 60 кілометрів на північний схід від центру Парижа. Країна з розвиненою культурою велосипедного руху – Італія. Гонка тут стартує у самому центрі Риму та пролягає повз безліч визначних пам'яток столиці. Загальна протяжність траси – 120 кілометрів, але існує вдвічі коротший маршрут. Швеція може похвалитися найбільшою аматорською міжнародною шосейною велогонкою. Щорічна кількість учасників сягає 30 тисяч. Траса завдовжки 300 кілометрів, простягається навколо озера Веттерн на півдні Швеції. Гонка проходить у вихідні та бере свій історичний відлік з 1966 року. Найпопулярніший іспанський веломаршрут знаходиться у Піренеях, де влітку досить спекотно. Втім, всі 200 кілометрів траси велосипедисти мають нагоду насолоджуватися краєвидами. Є й коротший маршрут протяжністю 85 кілометрів. Кількість учасників не обмежена. Організовують велогонку у швейцарському кантоні Граундбюден. Існує два маршрути протяжністю 190 та 116 кілометрів. Обидва пролягають повз залізничну лінію Альбула, гірське селище Малоя та комуну Шплюген, розташовано на висоті 2000 метрів над рівнем моря. Оскільки це Альпи, можливі погодні перепади – від високих температур до сильних проливних дощів та снігу. Тривають акценти. Отже, побачили цікаві маршрути у цікавих місцевостях. Ви, до речі, брали участь у якихось заходах таких, от, де дуже довго потрібно їхати? Ну, це не змагання, я так розумію, так? Це от просто такі от заходи випробувати власні сили, так? Я двічі брав участь у європейських тижнях велотуризму. Угу. Це формат велораллі. Один раз в Іспанії, один раз в Португалії. І як там відрізняються від наших? По велоінфраструктурі, по взагалі організації заходу? Ну, почнемо з того, що Іспанія – це одна з найкращих країн Європи по ну, не тільки по велоінфраструктурі, а взагалі по велосипедизму. Угу. Тому що Франція, Італія та Іспанія – це трійка найпотужніших, мабуть, країн, де дуже розвинений спорт в цьому напрямку. В них є все – і інфраструктура, і відповідне ставлення до велосипедистів. Тобто, якщо немає велодоріжки, і ти їдеш по проїжджій частині, за тобою збереться пробка в 10 машин, і ніхто тобі не посигналить, і не буде тобі заважати. Всі дочекаються, доки ти доїдеш, або до свого повороту, або до можливості тебе обігнати, і акуратно там по зустрічній смузі тебе об'їдуть, аби тебе там ні вітром не здуло, ніяка пилинка на тебе не впала. Олександр, у вас був такий досвід міжнародний? Я, на жаль, більш міський велосипедист. Угу. Я, ну, скажімо, досить рідко займаюся велотуризмом далі, ніж там кілометрів 50 від міста. Я більше сприймаю саме міську велоінфраструктуру і звертаю на неї увагу.
Тобто я бачу, як організована велоінфраструктура в містах, наприклад, в Німеччині або у Відні, у Австрії. На жаль, ще не добрався до Копенгагену, до Данії. Це велосипедна столиця світу. Скажімо, там навіть світлофори і зелені хвилі для велосипедистів налаштовані так, щоб велосипедист, рухаючись зі швидкістю 15 км на годину, жодного разу не зупинився. Тобто всі світлофори так зроблені. Це навіть, мені здається, навіть я б змогла їхати так спокійно. Ну, це саме міський такий темп, бо ну, спортсмени рухаються швидше, 25-30 кілометрів на годину десь. А у міському ритмі звичайний велосипедист, який не є спортсменом, тобто ви або я, наприклад, як правило, рухаються зі швидкістю десь 15-17 кілометрів на годину, ну, середня. Тобто, і вся інфраструктура підлаштована під саме міських велосипедистів. Тобто елементи з цієї інфраструктури, цієї концепції ви вложили в нашу концепцію, так? Вклали? Ну, концепцію ми не розробляємо, це будуть розробляти спеціалісти. Поради якісь давали? Спеціалісти-проектанти. На жаль, ну, ми знаємо, хто переможець, бо вже пройшов тендер. Але ми ще не контактували з цього приводу, бо ще не підписаний договір. Тобто, ну, скажімо, робота ще не почалась у цьому напрямку. Я думаю, у будь-якому випадку ми будемо давати якісь свої побажання щодо цієї концепції, але проєктанти, я думаю, будуть знати краще щодо якихось технічних моментів організації цієї велоінфраструктури, бо все ж таки ми не маємо архітектурної освіти, ми тільки, скажімо, бачили, як це впроваджується в інших країнах, які рішення використовуються, і можемо десь підказати проєктантам, може, вони не бачили якихось моментів, і ми зможемо підказати їм, що тут можна було б зробити от так, а тут от так. І в процесі діалогу, я думаю, ми прийдемо до якогось спільної, до якоїсь спільної думки, і буде вже досить добра концепція, яка дасть нам можливість розвивати в подальшому. Ну, що проєктанти – це більше наука і теорія, а велосипедисти і велоактивісти – це застосування на практиці. Тому без співпраці все одно нічого не вийде. Тому я сподіваюся, що в подальшому ми будемо співпрацювати з проєктантом, щоб допомагати один одному. На початку програми ви згадали про те, що буде традиційне фото з велосипедами, так, наприкінці заїзду. Які ще заходи передбачені? Ну, окрім традиційного фото з велосипедами над головою, що є традицією Велодня від самого його початку, також буде технозона, де кожен бажаючий зможе перевірити свій велосипед безкоштовно, та невеличкий показ від учасників Велодня своїх велосипедів, які є незвичайними, які не побачиш так на вулицях кожен день, скажімо так. Ну, і ще буде невеличка фотозона, де кожен зможе сфотографуватися і, ну, залити ці фотки в соцмережі, скажімо, така індивідуальна фотозона, саме брендована під велодень цього року. Що ж, дякую вам, хлопці, за дуже цікаву розмову, мотивуючу розмову. Я сподіваюся, що вона надихне тих, хто вагався, прийти на Велодень і взяти в ньому участь. Дякую вам за розмову, дякую. Успіхів вам, до побачення. До побачення. Це були акценти. Живіть повноцінним та активним життям і пам'ятайте, не варто вигадувати велосипед, краще на нього сісти. Ми з вами побачимось незабаром на цьому ж каналі. Хай щастить!